Вітаю, мене звати Юлія, і я є бізнес-менеджером в клубі Growth Factory Academy. Це є закритий бізнес-клуб для власників та CEO-компаній, де наші учасники діляться власним досвідом, кейсами, нетворкінгом, а також навчаються в топових спікерів та експертів. Одним з таких спікерів є Андрій Чумаченко. Андрій з нами вже понад декілька років. За цей час він встиг провести понад 20 онлайн-сесій з нашими учасниками, декілька експертних клубів з маркетингу, також вебінар, за який ми йому дуже вдячні, де він зібрав велику кількість учасників і аудиторію, і тільки позитивні відгуки. Отож, від всіх учасників і персонально від команди Growth Factory Academy ми хочемо подякувати Андрієві за його внесок, за натхнення, за його професіоналізм і також за досвід, яким він ділиться з нашими учасниками.